позиция правоты полицейского. Сначала подчиняйся, потом оставь. Я усвідомлюючи свою високу відповідальність. Я усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Що буду вірно служити українському народу. Що буду вірно служити українському народу. Дотримуватись Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави! Гідністю нести високе звання! Поліцейського! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! В Одесі на взятки попались двоє патрулів. 50 тисяч гривень спіймали співробітників поліції Дніпропетровська. Це нове, привички старе. На взятки попався патрульний во Львові. В Дніпропетровській області подполковник і майор поліції попались на взятки. Сотрудник поліції попався на взятки в 10 тисяч гривень. Об этом сообщили в прокуратурі Одеської області. 20 тисяч гривень і ти вільний. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали капітана поліції, який вимагав хабар від місцевого жителя. Если мы будем оправдаться перед украинским народом, ни в коем случае мы полиция.